Перші кілька українських пілотів прибули до Сполучених Штатів Америки для навчання на винищувачах. За словами чиновників американського конгресу, мета таких тренувань полягає в оцінці та покращенні вмінь пілотів керувати західними літаками. Тренування проходитимуть на тренажерах, які імітують механіку польотів різних типів літака, зокрема винищувачів F-16, про які так давно просить Україна, для того, щоб здобути перевагу над росіянами в повітрі та для звільнення тимчасово окупованих територій. Проте наразі немає інформації щодо надання Україні американських винищувачів F-16. Як повідомляв раніше обозріватель, президент Сполучених Штатів Джозеф Байден, незважаючи на слова президента Зеленського перекинути в Україну літаки, заявив, що винищувачі F-16 поки що не потрібні нашій державі. Мовляв, вона і так може захистити себе тим озброєнням, яке у неї вже є. У той же час колишня спікерка Палати представників Сполучених Штатів Америки Ненсі Пелосі заявила, надання Україні винищувачів F-16 є першочерговим завданням.